Вітаю усіх, хто зараз з нами в ефірі новини. Власники автомобілів на єврономерах другий день поспіль протестують на Підволочиському шосе. Зараз на місці перебуває наш кореспондент Богдана Сарабун, яка з нами на зв'язку. Ми зараз знаходимося на Підволочиському шосе при виїзді з Тернополя. За словами керівника Тернопільського осередку «Автоєвросили», зараз тут знаходиться більше 100 автомобілів на єврономерах. Зазначу, активісти «Автоєвросили», а також водії машин на єврономерах вимагають, у них є 4 вимоги до Верховної Ради України. Це зниження цін на пальне, зниження цін на комунальні послуги, якісні дороги. І головна вимога – це доступне розмитнення машин на єврономерах. Скажу, акція ця розпочалася вчора о 8-й годині. Активісти були тут цілу ніч, вони палили шини, грілися до вогню. Також вони самостійно організували собі харчування. Автомобілі знаходяться на проїжджій частині дороги, проте розташовані вони у шахматному порядку, так, щоб інші автомобілі могли об'їхати їх. Тут знаходяться 2 машини патрульних поліцейських, які контролюють рух автомобілів на цій ділянці дороги. І як ви можете бачити, зараз тут утворюються чималі затори. Хвилин тому у Тернополі завершилося вшанування Небесної Сотні та загиблих бійців АТО з нагоди Дня Гідності та Свободи, яке відбулося на площі Героїв Євромайдану. Об 11:45 колона рушила від Архікатедрального собору до площі Героїв Євромайдану. Там о 12-й годині відправили панахиду за загиблими та вшанували їх хвилиною мовчання. От на цих кадрах ми бачимо, як колона саме рушає до Героїв Євромайдану, до площі. Уже на площі Героїв Євромайдану після хвилини мовчання тернополянка Юлія Сушко прочитала вірш пам'яті героїв Небесної Сотні, а студент економічного університету Павло Тютюник виконав пісню «Мамо, не плач». Про це повідомила наш кореспондент Анжела Шова, яка повертається з місця події. Участь у вшануванні взяли близько 1500 людей. Про це розповів речник Нацполіції області Сергій Крета. Також о 9-й годині на Миколинецькому кладовищі сьогодні поклали квіти на алеї героїв. Зазначу, День Гідності та Свободи відзначають на честь початку цього дня 2 революцій – помаранчевої у 2004-му та революції гідності у 2013-му році. Указ про відзначення свята президент України Петро Порошенко підписав 13 листопада 2014 року. Більше про святкування ми розповімо у наступному випуску новин о 17-й годині. І також репортаж «Дивіться про це» на нашій сторінці у Фейсбук «Новини ТТБ Обласне радіо». Сьогодні прес-секретар Служби автомобільних доріг області Соломія Огарко повідомила нам, що завтра Служба автомобільних доріг має перерахувати облавтодору 5 мільйонів 600 тисяч гривень із заборгованих коштів. За її словами, загалом борг становить 12 мільйонів гривень. Зазначу, 15 листопада працівники облавтодору впродовж години перекривали дорогу у Тернополі на вулиці Руській. Вони вимагали у керівництва Служби автомобільних доріг повернути їм заборговану зарплату. За словами Андрія Присяжного, людям не видають зарплат 5 місяців. Борг становить близько 20 мільйонів гривень. Тоді люди погодилися зачекати на виплату зарплати до 21 листопада. Вперше дорожники вийшли на протест 25 жовтня. Тоді більше сотні людей перекрили дорогу біля Тернопільського аеропорту. Акція тривала годину. Згодом люди пішли до будівлі Служби автомобільних доріг області. Там, за словами Андрія Присяжного, їм пообіцяли, що виплатять зарплату до 15 листопада.
У ці хвилини в бібліотеці музею літературне Тернопілля відбувається зустріч із науковцем, який досліджує творчість Тараса Шевченка, Миколою Зубковим. Як повідомила бібліотекар Оксана Лихіцька, чоловік займається вивченням Кобзаря без цензури. Більше про зустріч розповімо у наступному випуску новини о 17-й годині, а також дивіться про це на нашій сторінці у Фейсбук «Новини ТТБ. Обласне радіо». І на цю годину у мене все. Більше новин о 17-й. Там з вами зустрінеться моя колега Анастасія Чичко. Побачимось.